Я думаю, що всі знають, що робити з цією штукою, називається щуп. І, звісно ж, от всі автолюбителі перевіряють рівень масла. Тут є дві позначки, головне, щоб масло було от не забагато і не замало. Але це ази, правильно? Це всі знають. Але я вам скажу, що крім рівня масла, треба ще стежити за його якістю. Деякі спеціалісти його прямо от беруть, прямо отак собі на палець, раз, так, нюхають, чи не пахне воно димом, чи воно не перепалено, деякі навіть пробують на смак. Свіже, вершкове, хороше. Я не спеціаліст, як більшість водіїв. Я такий, воділа, сів і поїхав. А хай спеціалісти розбираються з тим маслом. Саме тому ми зараз і поїдемо на Прага Авто. Там нам скажуть, треба міняти то масло, не треба, доливати, не доливати. Але за маслом треба стежити. Коли я був ще такий зовсім молодий автолюбитель, і нам мій тато з барського плеча дарував свій Жигуль 2106. Ужасна машина! Ужасна! Просто не було такого тижня, щоб я не був на СТО. Але от за рівнем масла я не стежив. Я не думав, що масло треба в Жигулі стежити кожен тиждень. Владелець машини, мій рідний татко, вирішив приїхати до мене в гості. І каже, синок, зустрінь мене з вокзалу. І я на папкіному Жигулі козирно під'їжджаю до вокзалу, загружаю папку в машину і шуруємо, значить, ми додому. І по проспекту Перемоги летимо, красиво, Жигуль, 80 км на годину. І тут батя каже, минуточку, синок, що за погрімушка під капотом? І далі така, ну, йде там нецензурна брань, тому що він свою машину любив. І виявилось, що за рівнем масла я не стежив, і моторчик я в Жигулику запоров за півроку, бо без масла моторчик працювати, ну, не хотів просто, і все. Така от сумна історія. Машинку в мене тато забрав, моральних люлей виписав, моторчик довелось капіталити, так що масло то не жарти. Якщо ви десь живете поруч чи працюєте от салоном, ви можете просто зупинитися в будь-який день, підскочити на рецепцію, записатися на потрібну вам процедуру, вибрати час, день і почувати себе абсолютно спокійно. День добрий. А ми записувались на заміну масла. Доброго дня, Сергій. О, доброго дня. Вибачте за очікування. Нічого страшного. Мобільний телефон рятує в такі хвилини. Що в нас сьогодні? Я хотів перевірити масличку після зими. Рівень там, ну, в принципі, нормальний, але мені не подобається воно якесь таке, як на мене, темнувате. Коли міняли його попередньо? Коли міняли, десь, напевно, рік тому. Рік тому. Ну, в такому випадку я рекомендую замінити його, оскільки навіть якщо взяти регламент шкоди, заміна масла відбувається або раз в рік, або через 15 тисяч кілометрів. Ну, я точно більше 15 прокатався. В залежності, що швидше настане, наступить. В такому випадку робимо наряд замовлення. Прекрасно. Скидочки на масло 15% зараз нас де. І на масляний фільтр також 15% скидочка. От ти достав щуп, от є якісь так, от візуально можна ну, от визначити, що воно реально вже все гаплить? В принципі, ні. Ні? Візуально ні. Ніяк. Тобто ніяк. Воно, оця вся історія про те, що потер, понюхав, там, капнув на язик, а воно там не солодке, то все брехня, правда? Ні. То байки. Це все брехня. Байки. Масло ходить своїх 15 тисяч, воно відпрацювало, його треба замінити. Що? Так масло провірити, ну, на глаз ніяк. А що з ним через 15 тисяч такого стається, що воно вже не виконує свою? Згорають присадки, і воно... а остається сама основа мінеральна. Ага. Я бачив десь на якомусь сервісі, як масло витягували через верх. Через щуп. Є така відкачка, але ми їм не користуємось. А чого? Вона дуже багато залишає масла. Да? Не, ну, не все достає. Не все.
Яка різниця от між маслами? Якщо я купив машину, і власник каже, а я не знаю, яке там масло, типа. Ви взяли БУ автомобіль? Так, да, да. Наприклад, я взяв БУ машинку, і чувак мені не сказав, яке там масло в нього було залито. Я б його замінив би на те, яке рекомендує завод. Тобто в ідеалі ми просто заїжджаємо, все масло звідти зливаємо? Ну, якщо ви берете машину БУ, то його краще замінити всі. Антифриз, масло в двигуні, масло в коробці, тормозну жидкость. Якщо є жидкость гідропідсилювача, тобто це як для себе рідини, краще рідини технічні замінити. То не якісь там фантастичні гроші коштує? Ні. Це не так багато, але це для вас краще. Ми в святая святих. От тут розливають все масло для автомобілів Шкода. Насправді це таке саме масло і для автомобілів Volkswagen. Тут прямо так і написано. От. Гиць! Volkswagen Group. Я. Das ist fantastisch. От такі помпи. Накачав масілко і залив. От так от. Святая святих. Сюди, я думаю, всіх підряд не пускають. Все, ми поміняли масло, поміняли масляний фільтр, то обов'язково робиться все вкупі. Їдете по дорозі, побачили, що стрілочка масла впала, пішли в перший сільмах, купили будь-яке масло, крім олії і того вершкового яготинського, запхали в машину і до найближчого того СТО приїхали, а там чуваки все старе масло злило, все нове залили. І буде вам щастя, міняйте вчасно масло, міняйте вчасно фільтра, і не будете мати взагалі ніякого геморою. Я нагадую, що ви на каналі Прага Авто. Підписуйтесь, ставте лайки, дзвоніть у ті дзвоники і коментуйте до самого низу. І щоб ваші машини не ламались.